Куди їздив, з ким зустрічався, який підписав перший законопроект, які зміни вносить в робочому порядку. Володимир Зеленський проводить черговий за тиждень. Що зробив гарант цих 7 днів сьогодні у нашій програмі? Міжнародний вояж президента. Зеленський відвідав Францію та Німеччину. Ми мали теплу і дуже конструктивну розмову. Зустріч з олігархами. Про що говорили та домовлялися з гарантом? Вони беруть на себе відповідальність за вирішення конкретних питань. Нова адміністрація президента. Зеленський розповів подробиці переїзду. Переходи відчуття іноді, що це все буде. Нові ініціативи. На Банковій пропонують кримінальну відповідальність за кнопкодавство. Друзі, це програма «За тиждень», і ведучий Андрій Ткачук. І сьогодні ці теми ми будемо обговорювати з гостем моєї студії, з політичним консультантом Петром Охотьним. Доброго вечора. Що ж, перейдемо до перших подій останніх 7 днів. Минулих вихідних президент України Володимир Зеленський відвідав Маріуполь. Там відбувалися заходи з нагоди 5-ї річниці визволення міста від проросійських окупантів. Зеленський виступив перед містянами. Там сказав, що йому байдуже, якою мовою вони спілкуються. Це була одна із ключових фраз, яку виділили під час поїздки Зеленського до Маріуполю в політичній темі і в політичній певній ситуації щодо певних закликів до Володимира Зеленського, і ми на цьому зупинимося. Проте також виділився Володимир Зеленський своєю поведінкою під час прогулянки містом. Президент пробігся через фонтан, трішки змок, але потішив людей. З понеділка Володимир Олександрович зайнявся більш змістовнішою роботою. У нього відпочався робочий візит до Франції. Спочатку президент відвідав найбільший стартап-комплекс Європи Station F, де поспілкувався з представниками IT-сфери. Говорив про застосування IT-інновацій для боротьби з корупцією. Після цього зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном. Лідери країн обговорили звільнення затриманих українських моряків, питання співпраці між Україною та Францією, а також поновлення нормандського формату. Вони беруть на себе відповідальність за вирішення конкретних питань. Наприклад, пан Пінчук. Я побачив, почув, що президент України хоче, дав знаки і жести з свого боку, що він готовий йти на припинення вогню і готовий до діалогу з сепаратистами. Тут є зараз невеличка помилка. Да, ми не готові на діалог з сепаратистами. Ми готові, саме так я почув переклад, да, ми готові діяти в мінському форматі. Отож, готові діяти в мінському форматі. В Макрона такі певні меседжі щодо співпраці. Насправді десь прослідковується лінія натякання, підштовхнення Європи до діалогу України і Росії. Тут Зеленський, в принципі, досить чітко висловився. Ну, напевно, це позитив. Ми не готові спілкуватися з терористами, але в нас є мінський формат. Але і тут вже не співвідношення. Хочемо нормандський, готові спілкуватися в Мінську. Що привіз Франції Володимир Зеленський? Ну, насправді, Зеленський привіз дуже чіткий сигнал про те, що європейські країни все більше і більше загострюються і концентруються на своїх національних інтересах. І, на жаль, Україна тут виглядає таким гравцем, якого штовхають на певні перемовини. І тут, в цілому, взагалі, є контекст не тільки європейський, але глобально геополітичний. Ну, по-перше, давайте проаналізуємо, що зараз відбувається з Європейським Союзом. Європа має певний такий клінч зі Сполученими Штатами Америки. Європа хоче торгувати з Російською Федерацією, їй не потрібні санкції, вона хоче отримувати російський газ. І тут Україна з Зеленським чи з Порошенком, як було раніше, фактично цьому заважає. Знову-таки дивимося зараз на партнера Росії – Китай. Він активно по всій Європі зараз розвиває технологію 5G. А технологія 5G – це фактично компанія Huawei, з якою зараз в Штатів є торгівельна війна. Тобто, в даному випадку Україна, якщо не буде суб'єктом, ну а поки що Зеленський показує, що намагається бути суб'єктом, просто буде… За рахунок чого ми можемо стати суб'єктом? Я розумію, є в нас гроші – суб'єкт, сильна армія – суб'єкт. Якісь інші преференції, суб'єкт. Чим ми можемо зараз стати? Що ми можемо запропонувати сьогоднішній Європі? Ну, по-перше, те, що ми запропонували зараз, те, що зараз публічно прозвучало, що ми не будемо просто так іти до діалогу з Російською Федерацією. Я сподіваюся, що ця лінія буде продовжуватись. Уже коли ми вміємо сказати ні, це теж ознака певної такого певного політичного дорослішання. Далі, звісно, що нам потрібно піднімати економіку, нам потрібно відбудовувати армію, ну і підвищувати престиж нашої держави.
тому що великою мірою проблеми України не лише в тому, що в нас там мало грошей чи армія якась не така, а в тому, що люди дивляться на Європу, на ту саму Російську Федерацію, починають мислити категоріями. Дивимося на Європу, і якщо ми десь розуміли, яка була політика останні 5 років, так, ніби підтримували, нічого особливо, прям аж так нас на руках не носили і наші проблеми не вирішували. Зараз це підштовхування до діалогу, чи якщо відбудеться зустріч в нормандському форматі. Після зустрічі з Макроном Зеленський сказав, що так, на середину липня готуємо, працюємо. Що ми можемо там отримати? Чи буде там Франція відстоювати інтереси України? Чи буде таким, знаєте, підштовхуючим до цієї розмови? Ну, йдіть, ну, поговоріть, давайте, давайте вирішуйте вже самі, розберіться. Що в цьому форматі? Мені здається, що Макрон дуже чітко показав, що Франція дбає про інтереси Франції. І цей інтерес зараз є поглиблення співпраці з Російською Федерацією. Це поганий знак. І що, як нам потрібно це реагувати? Я думаю, що реагувати потрібно так, що орієнтуватися на Сполучені Штати Америки, визнати, що це наш стратегічний партнер, і паралельно разом із цим партнером намагатися розбудовувати нашу економіку і ставати геополітичним гравцем. А що таке геополітичний гравець? Це не тільки такий глобус Україна, де ми думаємо, кого нам обрати зараз, Порошенка, Ляшко чи Тимошенко, а геополітичний гравець – це країна, в якої є теж свої інтереси, і не тільки на кордоні, в межах власних кордонів. Що таке, як Україна може себе показати зараз? Ми бачимо дестабілізацію в Молдові, бачимо дестабілізацію в Грузії, бачили спробу поставити посла Бабича, який відомий тим, що там, де він з'являється, там з'являються конфлікти в Білорусі. Тобто Україні потрібно грати з, в тому числі, колишніми радянськими республіками і боротися з впливом Російської Федерації там. Слава Богу, досвіду в нас багато. Я розумію, так, треба, але спочатку треба навести лад тут, перед тим, як стати гравцем, який впливає на зовнішні служби. У нас зараз реформується Служба безпеки, тут Зеленський пробує реформувати. Служба розвідки, не знаю, чи реформується з чоловіком, який там працює вже 20 років, але саме вона мала б займатися питаннями. Чи дестабілізація в якихось країнах, чи навпаки налагодження стабільних стосунків хороших для нас. Тобто, чи зараз Володимир Зеленський, як президент, з висновку його зустрічей міжнародних, готовий це пропонувати, готовий це реалізовувати? З того, що зараз говорить Зеленський, особисто мені дуже складно зрозуміти, яка в нас лінія. Я розумію, чому це. А чому? Ну, а чому? От ніби ж в Європі, ж бачите, говорить. Ну, він зараз сказав, що не готовий йти на діалог з Російською Федерацією. Але як вирішувати конфлікт, яка його чітка позиція по закінченню війни на Сході, поки що я не почув. А от я не думаю, що ми не почуємо. З тим референдумом. Он каже, давайте проведемо референдум, вирішимо, чи говорити з Росією. А тут каже, ми не готові. Ну, він сказав про, ну, про сепаратистів, про терористів, якщо вже так буде точними. Тут він в цьому говорив, в руслі, в Франції. Ну, в даному випадку, який референдум може бути? Ну, це знову там чергове навантаження для економіки. Я думаю, що Зеленський зараз навмисно генерує такі медіаприводи, інформаційні приводи, які дозволяли б йому не відповідати прямо на гострі питання. А гострі питання, є їх певний ряд. Чи платити пенсії в окупованих територіях з українського бюджету? Що робити з бойовиками, які мали би попасти під амністію по мінських домовленостях? І це такі гострі питання, тому що для частини країни, частина країни буде аплодувати, казати класно, а інша частина дуже на це обуриться. І Зеленському зараз до парламентських виборів потрібно юліть. От реально він намагається юліть. Ця зустріч у Франції, який вона несла характер основний? Я думаю, що це декларативний, заради селфі, заради того, що є спілкування і є діалог. Поки що ми не побачили, щоб накреслився якийсь шлях вирішення конфлікту, такий, який задовольняв би нас. І немає інсайдів, що були якісь таємні зустрічі, які також приливали на це світло. Тобто... Давайте ще одну зустріч, про публічну зустріч. Наступного дня, у вівторок, 18 червня, президент України відправився до Німеччини на зустріч з канцлеркою країни Ангелою Меркель. Німецька політикиня заявила про незмінну позицію щодо України, збереження територіальної цілісності та суверенітету України. Було головною темою перемовин, наголошують у прес-службі. Меркель запевнила, що поки не буде прогресу на Донбасі, санкції з Росії не знімуть. Допускає послаблення у разі, якщо країна-агресорка поверне Крим. В свою чергу Володимир Зеленський заявив, що цінує міжнародну співпрацю та допомогу Німеччини. Однак позиція Києва і Берліна щодо проекту «Північний потік-2» діаметрально протилежна. І збереження транзиту російського газу через Україну є гарантією енергетичної безпеки Києва та Європи. Що ж, ну,
мені здається, ця зустріч вона якісно відрізнялася від тієї, що була у Франції. Ну, тобто там поговорили, все, що змогли ми з вами отримати звідти, це дійсно ось ці паси щодо перемовин. У Німеччині ми бачимо трішки іншу ситуацію. Дійсно, відразу ж, з першого разу зачепили головну тему, про яку потрібно говорити з Німеччини. Північний потік-2, транзит газу через Україну. Який меседж ніс Зеленський? Чи є він чіткий і викристалізований? Що хотів донести Зеленський, коли казав, що транзит газу через Україну – це збереження енергонезалежності Києва та Європи? Ну, в даному випадку це такий меседж, який вже довгий час доносить українська дипломатія. Питання просте. В чому унікальна торгова пропозиція України? Ми бачимо, що Європа і взагалі весь світ досить прагматично ставиться до різних енергетичних проєктів і взагалі економіки. І поки що Україна банально не має що запропонувати. Тому що ми випадаємо з цього транзиту, який був раніше. Російська Федерація вкладає гроші в Північний потік-2, і Німеччина має певний інтерес, щоб отримувати саме цей газ. А мені здається, що психологічно зараз проблема Зеленського в тому, що ситуація вимагає від нього бути таким собі Ердоганом. Тобто авторитарним правителем, який де потрібно може сказати ні і одним партнерам, і іншим, і паралельно розвивати економіку. Але менталітет українців і взагалі сам Зеленський по психотипу далеко не Ердоган. Він демократ, я би сказав, що певною мірою анархіст. І мені здається, що якраз в цьому буде багато проблем в його правлінні. Щире бажання щось змінити, але при цьому щире небажання будувати жорстку вертикаль, або невміння це зробити. І відповідно в цьому є загроза. Ця жорстка вертикаль, про яку ви говорите, вона нам може допомогти з питанням газу. Тобто я хочу привести, зрозуміти те, що чи принесла ця поїздка якісь меседжі щодо Північного потоку-2. Будується він далі? Чи Зеленський говорив про це? Зрозуміло, що він будується, і Зеленський сказав свою позицію. Але це знову так само словесна позиція. Поки що у нас не так багато є союзників, які блокують Північний потік-2. Наскільки я пам'ятаю, залишилась Данія. Можливо, ви виправите, можливо, ще хтось там з'явився. І все. Тобто, походу, цей проект уже на низькому старті. Все, забули. Мало того, Російська Федерація будує атомні електростанції разом з Угорщиною, разом з Фінляндією, разом з Туреччиною тією самою. І тут, коли Зеленський їде... А ось тут, знаєте, вибачте, переб'ю, от виходить, що тут є виклик президенту Зеленському. Виклик поновлення нового етапу санкцій. Якогось якіснішого, ефективнішого. Так, санкції були від Європи, від України їх десь так не було багато. Ми бачили низку журналістських розслідувань, які останні 5 років приторговували з агресором, і нічого страшного, як виявляється. Та? І зараз Зеленського є цей виклик. Чи зможе він взяти курс на посилення санкційного тиску на Росію у світі? Ну, мені здається, що якщо він дійсно хоче війти в історію як президент-державник, а не просто людина, яка випадково прийшла до влади, то він просто має взяти цей курс. Якщо ми подивимось на членів його команди, зокрема в партії «Слуга народу», подивимось на його меседжі, то поки що виглядає, що він все-таки зберігає проукраїнську позицію і буде боротися за ці санкції. Я дуже сподіваюся, що в ньому зараз включиться такий собі продюсер, який бачить цілий там бізнес процес або, скажімо, таку постановку по тому, як цього досягнути. І з певним антагоністом, антагоніст у нас є, це Володимир Путін і Російська Федерація. І з тим, як збільшити прихильність до України. І, звісно, що з якоюсь кульмінацією, яка породить позитивну розв'язку. В даному випадку я дуже сподіваюся, що в нього таке бачення, якщо його ще немає, то розробляється. Є передумови того, що ця команда Володимира Зеленського зможе працювати над посиленням тиску на Росію? Чи є люди, які цим можуть там зайнятися? Ну, окрім самого Зеленського? Ну, поки що я бачу, що ці люди є. Я розумію, що ви зараз, напевно, згадаєте інтерв'ю Шефіра, не того Шефіра, який працює з Зеленським, а його брата. Таке досить, я би сказав, ватне інтерв'ю. Але це не урочиста людина. Це неправильно говорити про такі речі. Зараз ми говоримо про оточення, яке ми знаємо. Ну, в нас є... Всі думали, міністр закордонних справ стане Данилюк. Ну, не склалося. Він очолив РНБО. Це важлива посада, але вона більш внутрішня. Але Данилюк чітко прозахідний. Данилюк прозахідна але людина. Але це внутрішня посада. Ну, подивимося його список. Подивимося список, хто там. Переважно ті люди, які... Дивіться, добре. Кандидатура на міністра закордонних справ. Зеленський пропонує, Зеленський вносить. Тобто в нас є певні... Але от до кінця не зрозуміло, хто буде дійсно у наступному вже уряді виконувати таку євроінтеграційну роль України.
хто буде займатися санкціями. Ну, немає президента такої, от, знаєте, речі. Він вивів 5 чоловік. От дивіться. Петро, Іван, Валентина. От вони їдуть і працюють на те, щоб Росія санкції не вилазила. Ну так, Зеленський до цього часу тримає певну інтригу щодо того, хто в нього буде потенційним прем'єром. Сьогодні Стефанчук запускав інтрига, чи це навпаки слабкість? Ну, а для чого інтригу тримати? Для чого інтригу тримати? Тому що тільки з'являться чіткі люди, це одразу є чітка прив'язка, чітка біографія. Це так, одразу це є по чому бити. Одразу є по чому бити. Зараз перед виборами Зеленський зайняв стратегію максимально уходити в такі невідомі речі. Виходить, що не представляючи команду, Зеленський ставить ставку на вибори, аніж на державні якісь речі. Ну, зараз в його стратегії так, звісно. Зараз він бачить, що задача номер один для нього – це привести більше своєї команди в парламент. І він цього не ховає. Він цього не ховав, коли розпускав Верховну Раду. І бачимо, що рейтинги в них ростуть. Знову-таки, сьогодні була цікава заява Стефанчука про те, що він хоче бачити в коаліції Смішка і партію «Голос». Одразу почали тиражувати це, що, мовляв, да, Смішко прем'єр, тому що в нього є вплив на силовиків, а Вакарчук молодий. Але я в цьому бачу холодний розрахунок в цій заяві. Ну, який він... може бути холодний розрахунок? Ну, от, в тому... Є проєвропейська «Слуга народу», як ми кажемо. Є от «Голос» партія, яка є проєвропейська. Є Смішко, який насправді зараз в нього в штабі керує Дмитро Гордон, досить та неоднозначна для України особистість, яка в свій час приводила в Україну весь руський мір. Ну, так я процитую, вибачте. Скажу, і вчора Скрипіна. Десь це правда. Тому що, скільки ми бачили інтерв'ю з Кобзоном і з їхніми побратимами, і зараз ми розуміємо, ви хочете сказати, що Смішко – це є наступний прем'єр проукраїнський? Ні. Я хотів пояснити, чому Стефанчук це сказав. Бачимо, що Смішко зараз не приходить до Верховної Ради по всіх рейтингах. Тобто, але всі інші кандидати хочуть прив'язатися до Зеленського, говорять, що вони в коаліцію. Коли представник Зеленського говорить, що він хоче коаліцію з «Голосом», це фактично знак тим людям, в яких, які вагаються між «Голосом» і Зеленським. Мовляв, все одно голосуйте за нас, не голосуйте за Вакарчука. Коли він говорить про Смішка... Тобто тут така ситуація, типу, от там Смішко хороше, але ж вони хочуть однопартійну свою коаліцію створити. Ви маєте на увазі, що вони таким чином забирають виборця? Так. Так, ну, «Голос» відкушує в Порошенка і в Зеленського. Коли Зеленський починає душити в обіймах Вакарчука, то це значить, що відкусять трошки менше. Коли Зеленський починає там підтягувати Смішка, який вже трошки пішов нижче, то, відповідно, це теж відкушує в тих, хто теж планує стати прем'єром і може робити ризик Зеленським. Тобто, в даному випадку, мені здається, що це дуже такий сильний інформаційний вкид. Політична гра задля того, аби збільшити свої рейтинги. Так, зберегти свій рейтинг. Не дати цьому рейтингу зменшитися. Тобто рейтинг 48 дозволяє формувати все, що завгодно, насправді. Ну, ще мажоритарники, є можливість того, щоб... Давайте так, відійшли ми, знаєте, від за тижня. Та ми все про Зеленського говоримо. Це цікава тема, насправді, тому що... І я повернусь до цього всього. Ну, от Стефанчук зрозуміло. Він чоловік займається Верховною Радою, ну, такий законодавець наступний. Але все ж таки, давайте підсумуємо ці дві поїздки Зеленського. Що вони нам дали? Чи вони подали якусь надію для України на те, що в Європі все гаразд з нами? Що ми не будемо втрачати? Чи навпаки загрозу, що ми будемо втрачати підтримку? Ну, навпаки, якщо подивитися на ці заяви, то ми бачимо, що є чітка проблема того, що Франція та Німеччина, як дві найбільші країни Євросоюзу, мають чіткі економічні інтереси, які полягають в торгівлі з Російською Федерацією. І це означає, що Україні потрібно випрацювати таку політику, а президенту Зеленському мати можливість не дрогнути перед ними, щоб ми не втратили те, що маємо. І якщо питання стоїть про розв'язання проблеми на Сході, то щоб це не був ось цей типу план, коли амністія бойовикам, коли Україна отримує Донбас з всіма цією агентурою, яка в них є, а всі інші аплодують в долоньки і продовжують торгувати. Тобто зараз ми приходимо до такого періоду, коли такий от легкий флірт, типу, ну що, ви нам Європа допоможете, так ми вам допоможемо, просто розбиваються отакі газові труби реальності. І ми тут маємо бути не просто таким добреньким партнером, який час від часу просить гроші і каже, в нас війна,
Але й розуміти, в чому ми можемо бути жорсткими. От про війну і про гроші зараз поговоримо в наступній темі. Про внутрішні питання, про внутрішню роботу розповів Володимир Зеленський журналістам у середу. Він провів екскурсію для представників ЗМІ у адміністрації президента. Показав робоче місце, коридори будівлі та те, як працює його команда. Під час спілкування з журналістами він розповів, що зустрічався з олігархом Рінатом Ахметовим. Однак про подробиці цієї зустрічі не розповів. Наступного дня, вже в четвер, під час форуму з представниками бізнесу, зізнався, протягом усього місяця на своїй посаді розмовляв з трьома олігархами – Рінатом Ахметовим, Ігорем Коломойським та Віктором Пінчуком. За словами гаранта, говорив про Донбас і його відновлення, яке коштуватиме щонайменше 300 мільярдів гривень. Вони беруть на себе відповідальність за вирішення конкретних питань. Наприклад, пан Пінчук забезпечить зараз же квартирами 24 родини наших полонених моряків і далі буде опікуватись проблемами соціальної допомоги всіх військовослужбовців. Це наша домовленість. З паном Рінатом Ахметовим ми не лише дійшли згоди щодо відміни формули «Роттердам плюс», але й домовились, що він буде вкладати гроші у медицину та інвестувати у дороги, інфраструктури Донбасу. Пан Ігор Коломойський буде вкладати дуже великі гроші в інфраструктуру Донбасу, але він про це ще не знає. Ігор Коломойський сказав, що знаю, куди я буду вкладати гроші сьогодні журналістам. Нашим колегам в інтерв'ю відповів, що максимум можу ларьок пофарбувати, тому що згідно з рішеннями Лондонського суду має на місяць витрачати на свої потреби не більше 20 тисяч фунтів. І каже, про який Донбас, от максимум пофарбую ларьок, теж інфраструктура. Ну, ось мої співчуття, звісно, що бідному Ігорю Валерійовичу, який може витрачати тільки таку невелику суму. Так, ну, для нього це, бачите, може не звик чоловік так, не звик, жити так. На такі гроші. Питання в іншому стоїть. Ну, зустрічався з олігархами. Це не приховував, це казав. Чи дійсно йшла мова про Донбас? Чи Донбас і його відновлення, інфраструктура – це такий якийсь маленька ширмочка, аби нас відпустити в це поле, говорити про те, вкладуть гроші, не вкладуть, а просто собі легітимізувати оці зустрічі? Ну, насправді, не знаю. Чисто емоційно, звісно, що дуже не подобається, що президент з цими людьми співпрацює, говорить. Ну, в даному випадку мова йде про співпрацю. Тобто. Але, з іншого боку, ми теж розуміємо, що так чи інакше вплив Ахметова, Пінчука, Коломойського величезний. Тому що це переважно керування монополіями, і за цим уже стоїть медійний ресурс, а подекуди навіть приватні армії, легалізовані як різні охоронні. Дивіться, у нас, згідно останніх досліджень, сотня людей найбагатших в країні концентрують у своїх руках офіційно, лише офіційно, наш бюджет – понад 32 мільярди доларів. Чи не йдеться мова про те, що нам, може, й треба зустрічатися з олігархами? Ну, це ж люди, які якби… Як би не було, ці 28 років так сталося, і треба з ними бачитись, бо вони концентрують якусь сілеву частину економіки. І, можливо, Зеленський, я вже, бачите, так балансую в цій темі, можливо, він хотів надавити на них, натиснути якимось чином, аби вони з гарними, за хорошими правилами грали, ось той самий Роттердам. От мені цікаво в цій історії, чи Зеленський тут у нас хороший поліцейський, чи він тут бавиться в політику з олігархами напередодні парламентських виборів. А давайте подивимося, які будуть наслідки, і побачимо. Якщо замість формули Роттердам плюс з'явиться якась інша формула, яка буде давати можливість заробляти Ахметову, то звісно, що тоді Зеленський поганий поліцейський. Якщо раптом ми побачимо, що олігархи починають жити по-новому і щось відшкодовують, намагаються модернізовувати свої підприємства, основна шкода від олігархів навіть не те, що вони супербагаті, а в тому, що вони стримують розвиток України, тому що банально живуть на тому, що є спадок там радянських технологій, є можливість експортувати сировину або дешеву енергетику, і на цьому вони живуть. Якщо вони далі будуть продовжувати так от присмоктуватись до економіки, тоді Зеленський поганий поліцейський. Побачимо по наслідках. Поки що я не побачив нічого такого, що сильно переламало ситуацію. Публічна зустріч, окей, зробили це публічно. Відмінили Роттердам плюс, давайте подивимося, що буде далі. Зараз я більше скептично налаштований до цієї зустрічі. Дивіться, вчора також Зеленський на бізнес-форумі оголосив, що він скасував 161 указ попередніх гарантів, які ускладнювали роботу бізнесу, там і про нотаріусів, і про податки, ну, низка моментів. Плюс зустрічі про олігархів, які розійшлися по всіх ЗМІ.
Чи це таким чином трішечки не забрало від нас увагу від того, що 30 днів на посаді Володимир Зеленський, а власне, якби за спиною то нічого немає? Ну, як уже навіть відміна цих указів, це щось. Ну, от, треба щось. Ну, в мене показати. Сьогодні Фейсбук радів. Я вперше побачив, що люди, які агітували проти Зеленського на виборах, переважно активісти, експерти, почали писати: «Вау, класно». Я б не поспішав так радіти, тому що ви правильно підмітили. Близько вибори. Зеленському потрібно чимось звітувати. І давайте побачимо, як він буде поводитися з бізнесом тоді, коли в нього буде його власна більшість. Поки що це гарний крок, але дійсно він виглядає як така красива іграшка, яку показують перед виборами. Чи залишиться в нас ця іграшка після виборів? Ну, невідомо. Ну, а ось тепер ще поговоримо про одну таку, можна, якщо використати вашу метафору, про іграшку. Також Володимир Зеленський підписав указ про переїзд адміністрації президента з вулиці Банкової в український дім на Європейській площі. Стару адміністрацію планують передати в художній музей. Кошти на створення нового офісу президента обіцяють використати не бюджетні, а залучити грантові кошти. Також пропонують скоротити кількість працівників адміністрації президента. Тобто президент хоче виконати свою передвиборчу обіцянку і переїхати в Open Space. Лишити Банкову, кажуть, там важко, стара комуністична споруда. Їду на Європейську площу, робимо ремонт, заїжджаємо туди, працюємо як сучасні люди, каже президент. Що це взагалі за ця вся історія з Банковою? Чи важливе місце в цій історії, де працювати, аби показати результат? Ну, знаєте, я дуже так з обережністю ставлюся до різних таких метафізичних, в чомусь міфічних стратегій в українській політиці. Знову таки, історія з Банковою, так само, як і бігання Зеленського по фонтану, на мою думку, це створення інформаційних приводів для того, щоб менше говорити про болючі питання. Ми ж навіть сьогодні, під час нашого розбору цього тижня, бачимо, що більш-менш визначено про фонтан, пробігся, про Банкову. Але про Меркель, Макрона, про зустрічі з олігархами, швидше якась єдинка поговорили, така. Поговорили, власне. Якась єдинка невідомості. А що з цього отримали, так, не зрозуміло. Тобто, я думаю, що ось розмови про переїзд на Банку, переїзд Банкової – це свідома стратегія політехнологів Зеленського, його медійної команди, для того, щоб 30 днів не дати Зеленському спалити себе, спалити свій рейтинг однозначною відповіддю на неоднозначні питання. Тобто зараз ми будемо ще 30 днів дивитися на нові ескізи, та нові ролики. Ні, ми будемо дивитися на нову шаурму, на морозивку. Можливо, Саакашвілі щось почне робити, не просто ж так він приїхав, правильно? Ну, а щодо взагалі переїзду з Банкової в Open Space, все чудово, якщо не розуміти, що Банкова – це фактично секретний об'єкт зі своїми секретними каналами зв'язку, зі своїми підземними ходами, які не просто так придумувались і не від параної, а від того, що президент воюючої країни – це дійсно людина важлива, і він не може стати простою мішенью, просто об'єктом. Особливо враховуючи, що Російська Федерація спеціалізується на диверсіях різних. І я дуже боюся, аби за таким бажанням виглядати дуже пухнастим, ванільненьким і в білій сорочечці, Зеленський не підставив сам себе під небезпеку. По історії з офісу. Кажуть, що хочуть залучити грантові європейські кошти, каже голова адміністрації президента Андрій Богдан. А чи з чого має Європа давати кошти на те, щоб український президент облаштував собі офіс? Ну, ми ж знаємо, що є різні гранти на сучасне мистецтво, contemporary art. Можливо, переїзд із Банкової в Open Space буде найбільшим, найкасовішим хепенінгом в історії українського мистецтва. Інших пояснень, як грантодавцям донести це, я не бачу. Зафіксували. Давайте ще дійдемо до сьогоднішнього дня, до п'ятниці. Сьогодні Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради раніше анонсований законопроект про кримінальну відповідальність за кнопкодавство народних депутатів. Президент пропонує карати недоброчесних нардепів штрафом від 51 до 85 тисяч гривень. А представник президента у Верховній Раді Руслан Стефанчук повідомив, що завершується робота над законопроектами про відповідальність народних депутатів за прогули засідань. Того розглядається питання запровадження відповідальності для народних обранців, котрі голосують за законопроекти, щодо яких конфлікт інтересів, про які вони не заявили. Ну ось, дивіться, хіба погана ініціатива? Взагалі, ініціатива прекрасна. Чудова ініціатива, правда? Чудова ініціатива, от мені навіть немає як її особливо критикувати. Але реально хочу, щоб це втілилося. Але ми
На початку тижня чуємо, що ця рада стара, ніяка, треба її розігнати, ми з нею працювати не будемо. Вони не ухвалюють наші законопроекти. І тут ми чуємо, а от ще один законопроект. Ну, тримайте, голосуйте. Ну, що зробиш? Зараз така задача Зеленського – робити гарні рішення, пропонувати їх проголосувати. Проголосує Верховна Рада їх? Чудово. Не проголосує, Зеленський запише новий ролик і скаже, що ось ми дали їм ще можливості, вони їх не використали, так як він вже робив з недоторканністю, ну, мається на увазі його останній ролик. Давайте будемо свідомими того, що зараз у нас немає депутатів, у нас є кандидати у Верховну Раду. І ті, що там сидять, вони так чи інакше або самі є віп-агітаторами, якщо нікуди не балотуються, або балотуються. І враховуючи стислі рамки цієї кампанії, кожен день у Верховній Раді – це фактично їхній день прояву, їх медійний день. І Зеленський теж, з одного боку, він президент, а з іншого боку, VIP-агітатор партії «Слуга народу». Це нормально. І теж потрібно сприймати. Ну, це реальність наша. Це наша реальність. Чи це законопроекти, ось ці, які подає Зеленський, покарання за прогули, за кнопкодавство, за голосування за законопроекти, де конфлікт інтересів, про незаконне збагачення. Чи побачимо ми їх у новій раді, вже коли буде більшість зі «Слугою народу»? Ну, я сподіваюся, що побачимо. І я думаю, що народ, громадські активісти, ветерани, волонтери, всі, хто якимось чином має свою позицію, мають зрозуміти, що сієста має закінчитись. Ейфорія від того, що ми обрали нового молодого президента, ейфорія від того, що у нас будуть нові обличчя в парламенті, має закінчитись рівно 21 липня. І з того часу нам потрібно дуже так сильно дивитися, що ця Верховна Рада передає, хто все-таки буде відповідальний, як поведе себе Зеленський, чи призначить свого прем'єра, чи війде з кимось в коаліцію. Я переконаний, що якщо Зеленський поставить чисто свого прем'єру, це буде певний такий нехороший крок. Тому що в історії України завжди монопартійна така влада закінчувалася замашками здобути авторитаризм, а наслідки нам відомі. Один президент взагалі втік. Хто буде в цій коаліції, хто буде прем'єром, ще невідомо. Але сказали, що Зеленський такий демократ-анархіст, про який авторитаризм, якщо він йому не притаманний. Ну, йому не притаманний, але і при Кучмі свого часу виросли там Табачник і Медведчук. Загроза завжди є. І коаліція, і різні політичні сили якраз і мають бути цим балансом. Тому виборці мають розуміти, що чим більший рейтинг партії «Слуга народу», тим більший ризик того, що у Зеленського буде головокруження від успіхів і в його команди. І це погано, це погано. Ті, хто у владі, вони не мають бути в ейфорії, вони мають постійно відчувати певне напруження. Тому що окрім зеленої хвилі, окрім фонтанів, у нас є проблеми з газотранспортною системою, у нас є проблеми з житловим фондом, з економікою. І потрібно говорити частіше про них. Ну, жарти жартами, але знаєте, якщо світло вимкнеться, то ролик на YouTube вже не сильно подивишся. Петр, так сталося, цей за тиждень нам показав 30 днів президента, ми так чи інакше їх згадали. Це були 30 днів президента України, чи все ж таки, як ви висловились, віп-агітатора партії «Слуги народу»? Я думаю, що тут одне іншому не заважає. І Зеленський, як віп-агітатор «Слуги народу», чітко дає всім показати, що веде свою партію до перемоги. Бачимо, що до цього часу цей тренд «старі проти нових» є в силі. І тут, мені здається, що так званим старим політикам, я їх більше називав би досвідченим, потрібно шукати якісь шляхи для того, щоб порозумітися з Зеленським. І вони це намагаються зробити. От Юлія Тимошенко передала йому план на 100 днів для того, щоб зменшити тарифи. Це її така фішка, тому що теж хоче бути прем'єром. Я не виключаю, що з групи Вакарчука хтось зараз запропонує свої певні пропозиції. Це теж було би класно. Ну, я за те, щоб зараз потроху, от ці 30 днів виходили за рамки Інстаграму, Ютубу і шоу, а переходили до якихось неприємних, можливо, інтелектуально важких, але прикладних речей. Що все-таки ми будемо робити? Дякую вам, Петре. Петро Охотін, політичний консультант, був у програмі «За тиждень». Разом з ним аналізували 7 днів президента Володимира Зеленського, що він зробив і які це мали результати. Мене звати Андрій Ткачук. Я не прощаюсь з вами. Ми вже зустрінемось наступного тижня в цій студії. А вам пропонують залишатись на четвертому. Дякую. Дякую.